З власної ініціативи записав на мобільний телефон два відео результату атаки дронів камікадзе, запущених Росією, на яких чітко було видно масштаби пошкодження. Поширення відео здійснив через мобільний меседжер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернету. Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок, тому що вони можуть бути використані в інтересах країни-агресора.